цивілізованому світі здоров'я суспільства або обличчя держави конкретного населеного пункту насамперед визначається ставленням до осіб з інвалідністю, інших маломобільних груп населення, які потребують допомоги. Важливим є створення для них максимально безпечних умов пересування та безперешкодного доступу до різних будівель, транспорту чи зон на відкритому просторі. Так, нещодавно відремонтований сервісний центр пенсійного фонду номер 7, що знаходиться у Смілі, зроблений з урахуванням доступності. Ще трохи завершальних робіт і заклад може бути прикладом у цьому напрямку. Пандус зроблений зручним і безпечним. Вхідні двері теж зроблені відповідно до норм. Передбачена фіксація вхідних дверей. Для того, щоб людина могла на коляску заїхати, то вона відкриває на всі двері, двері фіксуються, щоб двері ззаді не підпихали. Людина заїхала коляскою, вирівнянула і двері закриваються. Також працівника пенсійного фонду можна викликати і на вулицю. Дзвінок на ресепшені, спеціаліст з ресепшена підводить. Всі у нас таблички дубльовані шрифтом Брайля, як передбачено згідно будівельних норм. Ось бачите, вже біжить спеціаліст. На виклик. Добрий день. Часто вам так доводиться вибігати, реагувати на кнопку? Буває таке. Не дуже часто, але буває. І консультуєте людину тут? Коли консультуємо, коли допомагаємо прийти в зал. Далі у сервісному центрі пенсійного фонду змонтовані внутрішні пандуси. Пандус внутрішній відповідає всім будівельним нормам, поручні відповідні, шорстка плитка, всі ці візуальні смуги, які передбачені для осіб із вадами зору, вони були узгоджені із організаціями з вадами зору, з керівниками, де були виділені і ступені перша і друга, і також напрямок руху як до ресепшена, так і в зал обслуговування, щоб людина бачила, куди слід рухатись. У Смілянському відділенні пенсійного фонду є електронна черга, або ж можна отримати талон на прийом вже в приміщенні. Все зроблено для того, щоб відвідувачі довго не чекали своєї черги. Та все ж раптом затримались і треба потрапити у санітарну кімнату, то тут теж врахований принцип доступності. Навіть людина на візочку може сюди потрапити. Повинно бути, щоб ширина дверей, щоб не було порогів. І щоб була можливість на коляски заїхати в туалетну кімнату, там розвернутися. Є відповідні поручні, необхідні для осіб із обмеженими можливостями. Тож у сервісному центрі пенсійного фонду номер 7 люди із маломобільних груп населення мають можливість зручно і безпечно потрапити та пересуватися по приміщенню, прилеглій території, отримувати послуги. Аптеки – це місця, де люди з інвалідністю бувають часто, тому вони обов'язково повинні бути оснащені всіма необхідними пристроями. Зараз цього вимагають і умови ліцензування цих закладів. Тож по Смілі почали з'являтися аптеки із пандусами або мобільними блоками для підняття. Людина під'їжджає, вона стає прямо не з боку, не десь з краю, а іменно посередині вона стає. Ми отак опускаємо його, вона тримається, щоб вона, ну, щоб все було безпечно. Опускаєте, це запобіжник, да? Так, він... так. Угу. Далі і просто ми так піднімаємо. Ірина точно знає інструкцію, як користуватися підйомником, але каже, що поки жоден клієнт не звертався. Та за потреби завжди готові допомогти своїм відвідувачам із маломобільних груп населення. Аптека необхідна кожній людині, тому важливо забезпечити безбар'єрний доступ до приміщення та безперешкодне перебування в ньому людей з інвалідністю, осіб похилого віку, матусі з візочками. І позитивно, що аптечні заклади Сміли вже почали переобладнуватись. Декілька років тому на численні звернення громадян було облаштовано пандусом і Смілянську дитячу школу мистецтв. Є керівник закладу дитячого, дуже вдячна нашій владі. І це не просто, знаєте, комплімент якийсь банальний в нашій владі. Дійсно, ми вже не пам'ятаємо такої уваги, яка зараз приділяється особливо останнім часом до дітей, до нас, до наших нужд. Пандус, який зараз прикрашає нашу школу і служить нашим дітям, нашим батькам, нам, вкладена душа. Душа навіть викладачів теоретичних дисциплін, тому що коли майстри, які дуже старались, захотіли прикрасити нотками, то вони шукали такі приклади якісь, вони малювали нотки, потім на комп'ютері дизайн робили, тобто тут спільна така робота, навіть творча. Пандус оснащений кнопочкою виклику, тобто за самою сучасною, ну, вимогами.
дуже задоволені батьки із малесенькими дітками, які користуються колясочками. Тож ми навмисно зосередили увагу на позитивних прикладах створення доступності та безбар'єрного простору, щоб показати, це можливо і у нашому невеликому місті. Бо, на жаль, поки люди із маломобільних груп населення не можуть вільно та безпечно пересуватися містом. Але крок за кроком потрібно змінювати цю ситуацію на краще. І не просто обурюватись, а діяти. Адже ми хочемо жити, як європейські країни, тож і їх принципи маємо впроваджувати в своє повсякденне життя.